Це наслідки падіння уламків ракет близько 5-ї години ранку на території дачного кооперативу неподалік Тернополя. Внаслідок падіння уламків дві будівлі зруйновано і ще більше десятка пошкоджено. В одному з будиночків під час повітряної тривоги був Йосип Комаровський. Я лежав, спав і почало падати таке вина цей. На ліжку почало падати, ну, гул чув, але як вже почало падати, я тоді прикрився ковдрою. Перестало, я тоді вже виліз і вийшов на двір. Та й все, але єлі виліз, бо вікна. Ну, правда, що дверей не треба було відкривати, бо шибів вже не було. А наружніх дверей взагалі не було. Сарай був з теплицею наверху, стаціонарною, такою мурованою. Бачите самі, що в неї лишилося. Сараю і стоїть теплиця. Тут на цій, від того сарая стіні вікно з ґратами, з усім, з рамою залетіло до хати. О. І в хаті щекотурка вся обсипалася. А це сусідній будиночок. Його власник Михайло Романишин розповідає, зранку разом з дружиною був в Тернополі. Нам подзвонили, що таке от сталося, і ми приїхали. Міжкімнатні двері, вікна повибивало, теплицю побило, вікна там, і стеля впала і в кімнаті, і в коридорі. Ну і на кухні стеля, так би мовити, трохи зруйнована. Там на горищі теж вікно вибило. Зараз спеціально створена комісія вивчає пошкодження. Приїдуть спеціалісти, які будуть це оціняли, і в процесі вони оціняли, будуть десь 3 дні, щоб закінчити цю справу. А процес вже подальше виділення коштів все побачити. Ці складські приміщення пошкоджені після ракетної атаки 13 травня близько 22:30. Пожежу гасили 80 рятувальників 18 пожежними машинами. На одному зі складів зберігали гуманітарну допомогу християнській місії та церкви, розповів керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар. Гуманітарний склад, який більше 1000 метрів, більше року часу, з початку повномасштабного вторгнення, він служить таким хабом для суспільства, для церков, для громад, для госпіталів, для цивільного населення. І, по суті, все знищено всередині. Те, що знищений склад, знищена наша ідея і наша мрія – допомагати народу. Це вся допомога, яка приїжджає за кордону, це наші західні партнери, вони нас завжди підтримували і вже буквально вони написали, що вони вже цього тижня вони далі будуть надсилати допомогу. Тобто це навпаки їх мотивує допомагати. Більше 10 мільйонів гривень оціночна вартість, можливо, вона ще більше. Треба піднімати документи, папери і оцінювати, наскільки задали розходи. В обласній військовій адміністрації пообіцяли прокоментувати наслідки нічних ракетних атак на Тернопільщині завтра. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.